Спочатку він був солдатом, воював у першій, а згодом у другій чеченських війнах. Його спеціалізацією були гарячі точки. Бабченко писав, зокрема, про війну на Донбасі. В Україні став відомим саме після Революції Гідності, бо приїхав на Майдан і зняв про нього фільм. У нас в Росії всі говорять, що тут фашистуючі бандерівці, п'ють кров російських дітей. Я серед цих фашистуючих бандерівців чувствую себе кратно безпечніше, ніж коли виходжу в город, який контролює як би міліція, правоохоронці. Основною аудиторією військового кореспондента останні 4 роки були користувачі соцмереж. Ось уривок із його виступу на опозиційному марші миру в Москві в березні 2014-го, коли війна на сході України тільки почалася. В Росії произошла узурпація власті. Ми совсем недавно проснулись в стране, которая начала оккупацию соседнего государства, да? Причем у нас власть почему-то все время говорит, что у нас враги где-то там на Западе, НАТО и Америка, воюют то с православной Грузией, то со славянской Украиной. Російську владу дуже обурив його пост про катастрофу російського літака, коли загинув військовий ансамбль. Цілий рік Бабченко жив у страху помсти і таки залишив Росію. В Росії, якщо ти інакомислящий, якщо ти дисидент, ти кожну хвилину, в общем-то, думаєш о том, що тебе можуть посадити в любую хвилину, арматурки по голові дати в любую хвилину, шприц тебе в ногу воткнути. Проживши півроку у Празі, деякий час в Ізраїлі, наприкінці минулого літа Бабченко переїхав до Києва. Тут працював на татарському телеканалі і начебто був у безпеці. В день загибелі журналіст згадав, як 4 роки тому лише дивом не загинув під Слов'янськом. Насів у вертоліт Мі-8, який перевозив українських військових. Часа через два после этой фотографии ее сбили. Погибли 14 человек, а мне повезло. Второй день рождения получается.